обстріли російською армією Ворожбенської і Краснопільської громад. У Миропіллі вбили жінку. Яка ситуація з забезпеченістю хлібом у Сумах? Або ти, або тебе у Сумському районі тренувалися снайпери. 9 жовтня російські військові обстріляли з реактивної артилерії територію Великописарівської громади. Також пошкодили майно аграрного підприємства в Середино-Буцькій громаді. У Краснопільській та Миропільській громадах працювали російські дрони. У Миропільській громаді загинула цивільна жінка. 10 жовтня, за повідомленням військової адміністрації, у Конотопі зафіксували приліт 2 ракет по об'єкту інфраструктури. Є поранені. Втрати російських військ станом на 10 жовтня. Особовий склад – 62 870 осіб. Танки – 2495 одиниць. Бойові броньовані машини – 5149 одиниць. 1486 артсистем. 353 реактивні системи залпового вогню. 181 засіб протиповітряної оборони. 267 літаків, 1097 безпілотних літальних апаратів, 235 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 3908 одиниць. Спеціальна техніка – 136 одиниць, 15 кораблів та катерів. Збито 249 крилатих ракет. Російські військові скинули з дрона гранату в центр Миропілля в зону відпочинку біля магазину. В результаті була поранена 41-річна працівниця закладу, матір 3 дітей, що була в той момент поруч. Жінка померла в автівці через масивну кровотечу від уламкових поранень. Коли її намагалися врятувати, російські військові скинули з дрона ще одну гранату. Ми якраз на мосту стояли, як бахнуло генератор. А другий раз. Я там підніс, такі гранати, вони ж маленькі, тільки там підмітав такий осколочок, знайшов маленькі такі гранатки. Оце перший раз вона стояла. Угу. А тоді вже підбіжали ті з тероборони, тут є, тут якраз машина була в нас, тут жива ще була. Угу. Тут погрузили її, повезли. І тут той замітив, що каже, давайте коптер. А тоді не встигли вбіжати, другий раз отут гепнуло. По Ворожбенській громаді, що в Сумському районі, вогонь із САУ росіяни відкрили о 7.35. Усього там зафіксували 21 удар, що пошкодив приватні будинки і об'єкти інфраструктури. Віталій – один із тих, чий будинок зазнав ушкоджень. Чоловік, говорить, наразі вже вивіз дружину і дитину в безпечніше місце. У 7:30 утра спали, почули перший вибух. Ми з жіною одразу встали, давай малого одівати. Потім другий одразу вибух був. Ми швидко, в чому були, одразу хватили дитину одразу і в погріб. І десь около 20 прильотів. Чутно було виліти і прильоти ж, відповідно. Чутно було виліти зі сторони Росії, з тіткою. Світлана розповідає, 40 хвилин у погребі перечікували, доки закінчаться обстріли. На її обійсті постраждали дахи будівель. Мало не загинув пес, поруч із яким прилетів снаряд. Як прилетіло воно з першим прильотом, так і підірвали одразу. В чому були, роздягнуті всі, діти не вспіли, погріб заскочили. Його тільки заскочили, ще не вспів чоловік заскочити. Прилетіло вже сюди, біля двору. Усе, почули, що стекла вилітають. Собаки, 10 життів, мабуть. Друг, не стисняйся. У дворі. Чую висло, я присів аж, такий грохот. Голову підіймаю, я думаю, може, обично стріляють, воно летить кудись. Глянув, тут уже все. Огню не було. Пилі із хати кругом. Я ж вибігав куди? До сусіда. Там же баба в хаті. Ми пішли, вона добивається, а двері завалив коридор. Ми відкидали, а замок заклинило. Я кого обираю, що робити? Вона каже, не знаю, що робити, що не робити. Коли зять з дочкою приїхав, ломом двері вирвали її, витягнули. Перший вибух, коли почули, почали оголошувати по громаді тривогу, щоб люди спускались в укриття, що у кого є. Потім збирали інформацію, де є руйнування чи куди попало. Люди були стривожені, звичайно, це
другий обстріл нашої громади, але такий потужний перший раз. За словами міського голови Ворожби, усього пошкоджено 7 житлових будинків. Наявних будматеріалів не вистачило, щоб забезпечити всім необхідним родини. Тому поки люди накривають дошками і плівками дахи і вікна. Анна Книш, Андрій Кравченков. Новини на Суспільному. Сумщина. Це поличка одного з супермаркетів Сум сьогодні в день, де зазвичай продається випічка власного виробництва. А це полички з хлібобулочною продукцією, яку привозять в магазин від інших виробників. Бачите, пусті яйці, пусті прилавки, нема чого вибираємо з хлібом. Неважно. Хотілося б лучше, кажуть, береш уже, що можна взяти. Бо, а вдома, як нарочно, нема ні кусочка хліба. Ну чого, все нормально, можна щось ще обрати. Це не та проблема, про яку так треба турбуватися саме сьогодні. Сьогодні є більш важливі речі. Мир і спокій, і безпека людей. Це саме головне. А з цим іншим можна справитись. А це один з сумських хлібозаводів, продукцію якого розвозять по всій області. На підприємстві фактично все автоматизовано. Тут тісто вимішується, тут підходить. Так формуються майбутні паляниці. Так відбувається нарізання тіста перед подачею у піч, щоб вийшли зайві гази від процесу бродіння і батони вдалися однорідними і пухкими. А це дільниця фасування готової продукції для продажу. Заступниця директора з виробництва хлібзаводу Олена Білоус говорить, що зранку, коли було відключено електроенергії через масовані ракетні обстріли української території з боку Росії, були перебої з випічкою хліба. Та наразі вони збільшили обсяги виробництва вдвічі. Трошки була затримка в зв'язку з ситуацією, становищем в країні та в місті, не було світла, але на зараз все встановлено, працюємо в штатному режимі. Додатково запущені ще лінії, тому що розуміємо, що паніка – це дуже великий такий напрямок. Кожний водій, кожний пекар працюють, знають, що робити. Маємо намір і надію, що буде все добре. Ми будемо з хлібом, ми працюємо. Цей завод щодоби випікає більше 20 найменувань хлібобуличних виробів, каже Олена Білоус. І працюватимуть у подвоєному ритмі доти, поки не спаде ажіотаж в області на хліб, викликаний перебоями з електрикою. Ігор Стрільцов, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми. Навчають та вдосконалюють вже набуті навички на майже 10 різних локаціях. Тренуються воїни тут не лише влучно стріляти, а орієнтуватися на місцевості, розбиратися в тактиці, медицині, військовій топографії, маскуванні та снайперському альпінізмі. Саме зараз один із бійців виконує завдання, під час якого, окрім стрільби зі снайперської гвинтівки, має ще й швидко залишити будівлю, з якої робив постріли. За словами Богдана з позивним «Борода», у снайперській справі або ти, або тебе. Чим більше пострілів ви здійснюєте, тим більше ви знаєте, як ви можете. Ну, що можу сказати? Краще би не було, холоднокровність саме краще. Це тому, що дивишся в приціл і при пострілі ти не думаєш, що ти зробиш. Тобі потрібно, либо ти знищуєш, либо нас знищують. Насичено, все не забуваємо, так? Нові знайомства, нові хлопці, нові вправи, так? Ну, нам дуже багато чого довели, дуже багато чого навчили. Зазвичай для виконання завдання стрільці мають бути непомітними. І з цим їм допомагають кікімори та вміння вичікувати на ворога у засідках. Дмитро із позивним «Діас» каже, що людина його професії має завжди бути спокійною та постійно вдосконалюватися. Навчання, ще раз навчання, тренування. І без навчань не буде досягнуто результату. Ну і гарна зброя, потрібно плавне дихання, флегматичне настроєння, бути спокійним. І чим ви спокійніше, тим краще буде спуск крючка, тим краще полетить на бой, тим будуть
швидше досягнути цілі. Левова частка таких навчань, за словами інструктора, приділялася саме стрільбам. Не оминули під час тренувань тактику і нові методи та підходи у снайперській роботі. З'явилось багато цікавих наработок для роботи в наступленні, в обороні, в засадне дійство, особливо актуальне засадне дійство в умовах роботи снайпера в умовах окруження. З'явилися нові методи ведення війни, таке як використання снайпера для роботи по логістичним конвоям противника. Робота снайпера по легкобронированій техніці і так далі. Такі навчання для снайперів організувало командування оперативно-тактичного групування «Суми». Ці збори – тритижневі. Юлія Ніколаєва, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина. Тріщини у стінах, пошкоджені дахи, відпала штукатурка та вибиті вікна. Це те, що трапилось з оселями Охтирчан ще на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ударною хвилою пошкоджено житло Тетяни Гостик. Трапилося це на початку березня. Ми ж тут не були, тут не можна було бути. Воно приїжджали. У нас котик був тут же ж той, і нема тепер котика. Оттік. Шифер весь розбитий. Вікно, конвектор, двері. Я ж дорожній в більшій степені. Ну, коротше, мабуть, все. Там стінку вирвало всю ж той. Ванну. Стін, ванної кімнати, кухні. Бойлер розбило. Телевізор розбили, саме дорожчий. Тільки кредит виплатив. Наразі помешкання жінки оглядають волонтери, які планують допомогти з ремонтом пошкодженого житла. Брусок зверху знизу пришибив, щоб і то, і з цієї сторони замонтував, чим воно замовлено. Єдине, що свій час воно видало профіли. Нині представники гуманітарного об'єднання «People in Need» – «Люди в біді» разом із квартальною обходять будинки, які зазнали ушкоджень через агресію росіян. А гіпс мені шукати когось самому робити? Ну, гіпс – картон, там, де у вас потолок, да. То, що касається стін, у нас є бригади, які можуть виконати роботи по оздоблюванню. Хотіла повернутися до власної оселі Ніна Остапенко. Утім, її квадратні метри поки не придатні для життя. Повивозили все, тому що як? Ми ж думали, що тут взагалі ще раз гахне і взагалі дом завалиться, тому треба було трошки мебель повивозили. Поцілили росіяни тоді не лише в будинки Охтирчан, а й у гаражі, де стояли автівки людей, які нині – металобрухт. Руйнування в цій частині міста припало на четверту ранку 9 березня. На щастя, якраз перші дні, коли бомбили, ховались теж в погрібі, то, слава Богу, минулося все. А так тоді вже з 25 числа ми сюди втекли, бо дуже ж бомбили. Сергій Марченко з родиною встиг врятуватися, а от власність цієї сім'ї постраждала. Ворожа машина стояла, теж все пішло. Освободили. Коли ми були в іншому місці, то частенько бачили в цьому краю, що самоліти літали і скидували бомби, і горіло. І кожен раз думав, що в наш дом втрапило. Ну, одного разу все-таки втрапило, розбомбило. Попали по квартирам. Ну, квартири, це ж вікна, ж двері постраждали, там перегородка тріснута, поодходило. Ну, двері міжкомнатні розірвало. Ну, а так, слава Богу, що успіли якраз тоді ще воду злити, тобто не розмерз опалення. Шифер давала місцева влада, тож дах у будинку, в якому мешкає чоловік, не протікає. Зрештою, планують допомогти волонтери. Це гуманітарна організація чеська, яка зараз допомагає людям з відновленням пошкодженого майна внаслідок руйнувань і допомагає також людям з тим, що стосується екстреної зимівки, щоб всі, хто потребує допомоги, змогли спокійно перезимувати. За ці години у мене оформлених 7 заявок, зараз буде ще 8. Це вже конкретно на допомогу. Звичайно, що обійшли ми більше, тому що багато хто вже відновив, хто взагалі, по правді кажучи, не проживають за цією адресою. Тобто, ну, люди, якщо не проживають, по нашій програмі ми не можемо їм зараз допомогти, тому що комусь ми допоможемо, і люди там не будуть жити, а хтось реально залишиться без покрівлі і в холодній хаті. Після російського вторгнення 24 лютого ця гуманітарна організація допомагає українцям із 23 областей нашої країни. Від початку повномасштабної війни Росії проти України на території Охтирки пошкоджено та зруйновано майже 2000 приватних будинків та квартир. Юлія Ніколаєва, Андрій Міхеєв. Новини на Суспільному. Сумщина.
Сьогодні такий ще подвійний день, день Кримського мосту і відкриття виставки, воно співпало. От. Так що я поздравляю вас, перш за все, з Кримським мостом, а виставкою хтось мене поздоровить. Нинішня експозиція в галереї «Костур» – це мала графіка. Сам художник розповідає, що починав як графік, але потім років 60 графікою не займався. А оце так зимою я зайнявся графікою, тому що мені показалося, що пора. От. І намалював робіт таких 20 на повний листок. От. І зараз представляю десь, мабуть, 10 робіт. От, для того, щоб люди подивилися і щось сказали, чи це добре, чи це погано. Улюблених робот в мене не буває. Я люблю то одну, то другу, то ніяку. То, ну, перш за все, треба любити себе, а тоді вже будеш любити якісь свої роботи. Бо якщо себе не любиш, то і роботи любити не будеш. За останнє десь півроку, рік я дуже полюбив графіку, тому що графіка дає... Це основа мистецтва, хоча і, ну, мистецтва живопису, мистецтва скульптури. Якщо ти в графіці виразив, то в тебе і вийде і в других видах. А якщо ти в графіці нічого не виразив, то ти будеш мазати і до кінця життя мазати, а нічого не скажеш. Леонтій Костур розповідає, що на ці роботи його надихнуло сьогодення. Ескізи з'явилися під час перегляду новин про війну. Ця виставка – можливість познайомитися з космогонічним світом Костура, каже співвласник галереї Сергій Гуцан. У вас є можливість побачити, ну, такого, як для мене, незвичного Костура, незвичні роботи. Стиль то знайомий, але техніка виконання зовсім для мене незвична. Я зустрічав графіку його більш ранню, так от, але то зовсім інший стиль. Цікаво, що мені сподобалося, що це чіткі, ну, лінії, які можна прямо побачити, немає такого розмитого. Ну, графіка є графіка, все чітко. Треба більше думати, про що тут намальовано. Погано знаю історію, але цікаво, що я думаю, тут багато моментів, як робили раніше люди. Я бачу тут багато побутових речей наших старовинних, історичних. Навіть деяких я і не бачила ніколи, я дивлюсь, думаю, це цікаво. Хотілося б більше дізнатися, що саме зображено, деякі речі, я не розумію навіть. Художник особисто відповів на запитання відвідувачів, розповів їм історію створення робіт, показав ескізи. Це друга виставка Леонтія Костура в галереї «Костур». До неї підготували буклет під назвою «Пророцтво 2022» з роботами, які виставляли на попередній виставці. Це така символічна річ, тобто осознанно, неосознанно Леонтій Костур творив роботи, які з часом потім показались, допустим, вот смотрите, вот работа, видите, 2022, вот знаем знакомые сюжеты, да, или вот работа, «Алия» называется, и вот, то есть, и вот такой вот небольшой альбомчик мы выпустили, если кому-то интересно, могут зайти на Facebook, в Instagram, Костур Галери, посмотреть эти буклеты. Виставка малої графіки Леонтія Костура триватиме протягом 3 тижнів, а в художника вже готові роботи для виставки великої графіки. Олена Рашевська, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.